Вітаю вас в ефірі програма «Це вас хвилює» з її ведучою Анною Ганджел. І сьогодні в канун Різдва до мене завітали дійсно чарівні дівчата, які займають досить високі посади у своєму юному віці. А сьогодні ми з вами познайомимося з Іриною Дудник, яка є віце-президентом студентського парламенту університету Україна, та Анною Попач, яка є міністром соціальної політики студентського парламенту університету Україна. Вітаю вас, дівчата! Вітаємо! Дуже приємно, що сьогодні дійсно в таку різдвяну пору, в такий дуже святковий час ви до мене завітали, і дуже хочеться поговорити і про студентське таке самоврядування, студентський парламент, та трохи поговорити про те, як ви, дійсно, як справжні чарівниці, організовували свята, новорічні свята для діточок нашого міста, а дійсно дівчата робили свято і День Святого Миколая у дитячих будинках, і дуже багато різних цікавих заходів, з якими, я думаю, вони залюбки з нами поділяться. Отож, спочатку я хотіла би поговорити про студентський парламент, студентське самоврядування. У вас такі досить серйозні посади, тому що поряд зі мною не кожного дня сидиться, можна сказати, прем'єр-міністр України. Так, це, бачите, до цього ми також вже дійшли, які в нас дуже високопосадові гості. І, звичайно, міністр соціальної політики. Я думаю, що це також дуже яскраві досягнення, якими ви також з нами поділитеся. Тож, розкажіть, будь ласка, трохи про студентське самоврядування університету Україна, які ще, можливо, є міністерства, і чим взагалі ви займаєтесь? Насправді ми займаємось дозволом, я б сказала, студентів. Я віце-президент студентського парламенту, тобто я серед студентів друга людина за важливістю у своєму університеті. Ми займаємося, мені здається, чим ми тільки не займаємося, це було б краще питання. Ми організовуємо свята, ми займаємось волонтерством, ми займаємось саморозвитком. І насправді нам це дуже подобається. І я, мабуть, не я займаю посаду, а посада віце-президента займає велике місце в моєму житті. Мені дуже подобається. Це дуже гарно. А розкажіть, будь ласка, крім Міністерства соціальної політики, які ще у вас є міністерства? Ти казала про розвиток, про особистісний розвиток, про свята, можливо, у вас є ще Міністерство культури? Є також, звичайно, Міністерство культури, Міністерство інформації, Міністерство соціальної політики та Міністерство освіти і науки. Звичайно. Яке ж студентське самоврядування без Міністерства освіти? Міністерство спорту також дуже важливе значення займає. Ми розвиваємось. В зв'язку з тим, що фізкультуру залишили лише на першому курсі, ми тепер змушені саморозвиватися в фізичному плані самостійно. І це в нас гарно виходить, сподіваємося. Ой, я думаю, що ми про це поговоримо трохи пізніше, а зараз я хотіла би трохи також з Анночкою нашою поспілкуватися. Розкажи, будь ласка, чим саме займається Міністерство соціальної політики? Ми більш направлені на волонтерство, намагаємось робити розважальні програми для дітей. Я, в свою чергу, саме перша стаю на ініціативу, щоб розробляти різні програми. Ми намагаємося долучатися до кожного закладу, наприклад, це інтернати, будинки з дітьми. Ми їх дуже часто відвідуємо, збираємо кошти, іграшки, речі, все, що нам приносять люди, ми відносимо до них. Це дуже гарна ініціатива, дійсно. Дуже приємно, що в нас є такі студентські самоврядування, дуже активні. І мені хотілося б саме у такий час свят, а не дарма у нас дуже така яскрава зелена студія завдяки нашим ялиночкам, які тут є. Розкажіть, будь ласка, саме те, як ви проводили предноворічний час, готували такі святкові вечори у дитячих будинках, поздравляли діточок і робили їм дійсно таку казкову програму для того, щоб маленькі діточки також повірили в чудеса, і вони обов'язково, я сподіваюся, завдяки вам виповнилися і також будуть і продовжуватись надалі. День Святого Николая у нас начался очень активно, и начался не 19 числа, еще начиная с воскресенья 18 числа. Мы уже поехали к деткам в микрорайон Ялты, и были аниматорами, помогали, собирали детей, и как бы
делали праздник для этих деток. Дальше 19 числа мы целый день провели на всех возможных мероприятиях. Мы сначала мы поехали в интернат номер 3. Этот интернат находится под нашей опекой. Мы каждый год туда ездим. Мы проводим акцию «Святый Миколай у кожному серці». С этой акцией мы ездили к деткам, детки рисовали нам рисунки, что они хотели бы получить от Святого Николая. После этого мы эти рисунки раздавали, клеили на стенах и показывали всем, что вот есть такие детки, которые хотят получить от Святого Николая, давайте соединимся и поможем, подарим деткам то, что они хотели бы. Наш университет очень активно на это откликнулся, администрация, студенты, все приходили, сносили подарки, у нас в студенческом парламенте была просто гора и всяких и кукол, и игрушек. Справжняя майстерня Святого Миколая. Так, и поэтому мы поехали к деткам, провели для них концертно-развлекательную программу, и в конце всего пришел Святой Николай, который вручил эти подарки, и дети были безумно счастливы. После у нас было активное продолжение, мы поехали в Центр социальной допомоги детей и помогали проводить с Рамилем Агабековым, студенческим мэром, тоже второй праздник для детей, мы проводили другую уже программу, и Рамиль Агабеков подарил детям подарки. Мы с ними попрощались, детки порассказывали стишки Святому Николаю, все были довольны, и вот так вот мы закончили с детками. Дальше мы поехали, устанавливали мировой рекорд за спевание коляды. «Ой, хто-хто Миколая любить». І на цьому завершилося наш День Святого Миколая. Це було наймасштабніше такий продуктивний день у нас. Да. Ну, це дійсно дуже... Ви справді були як насправді такі дійсно помічники Святого Миколая, люди, які дійсно дуже багато свят організували в цей день. І на такій хвилі я також хочу звернутися до наших миколаївців. Любі миколаївці, ми не дарма живемо у місті, яке знаходиться під такою покровою, під покровительством Святого Миколая, тому робіть добрі справи, робіть дійсно гарні вчинки, допомагайте усім, кому ви можете або хочете допомогти, і дійсно несіть добро. Особливо в таку різдвяну пору дуже хочеться більше гарних справ, більше таких яскравих, щирих посмішок, тому даріть їх один одному і дійсно будьте щасливими. І я дуже також приємно здивована, що в нас є така група дуже активних, дуже яскравих, амбітних людей. Це дуже приємно, що ви розвиваєте і наше місто, і допомагаєте діточкам. Також я тепер хотіла би трохи більше поговорити про ваші плани, про те, що ви зробили за ось цей 2016 рік, можливо, щось саме таке, що вам найбільше запам'яталося, що у вас відбулося у вашому студентському житті, і які плани, що ви плануєте на 2017 рік. Я так думаю, що таке свято, як Святий Миколай в кожному серці, і те, що ви дійсно взяли підшество, також інтернат для діточок, це дуже важливо, і я думаю, що це така традиція, вона буде передаватися і надалі вже іншим також активним студентам. Сподіваємось. Насправді, із усіх заходів, які ми робили, найбільше запам'яталися нам масштабне свято «Українські вечорниці». Це справжнє свято з українськими традиціями. Ми їли вареники, ми проводили гадання, ми співали українські пісні, і це було дуже патріотично в зв'язку з тим, що наш університет Україна. Це було саме в... Ну, також це дуже символічно, дуже важливо, так? Да. Підтримання традицій. Душевно. Також ми відродили в університеті традицію проводити КВН. Це розважальна гра, без якої немає жодного студентства. Ми всі жартуємо, але це відбувається в коридорах, в аудиторіях. Насправді набагато цікавіше, коли це відбувається на сцені, коли змагальний дух, коли ми готуємось. І навіть
найцікавіше з цього усього, коли ми збираємось і репетуємо ці наші виступи. Тому КВН нам також дуже запам'ятався. Це дуже чудово, тому що дійсно студентські роки повинні пройти дуже весело, дуже насичено, і КВН – це також один із способів дуже гарно провести час, і не тільки для себе, як такого КВНщика, а й також для усіх глядачів, які також можуть гарно завдяки цим гравцям КВНу провести час. Це також дуже гарна ініціатива, і я взагалі сподіваюся, що на такому міському рівні в нас також будуть дуже гарні ігри КВНу, де зможуть позмагатися усі навчальні заклади. Так, ми теж до цього дуже готуємося. Ми вже намагалися брати в цьому участь, але у нас було недостатньо часу, щоб підготуватися на вищому рівні. Ну, будемо сподіватися на наступний рік. У нас ще є другий семестр, тому... Я думаю, що у вас обов'язково з цим все вийде, і дійсно у таких яскравих особистостей, у таких чарівних дівчат, то обов'язково все, звісно, дуже гарно вийде. Хотіла б ще трохи повернутися до Міністерства соціальної політики. Анечко, розкажи, будь ласка, які, можливо, в тебе вже є плани на 2017 рік, що ти вже запланувала, як, ну, взагалі, Міністерство соціальної політики, воно дуже тісно з волонтерством перекликається, можливо, у вас вже є якісь заплановані заходи або щось цікавеньке взагалі для нашого міста? Ми в 2016 році зробили не дуже багато кількість роботи, як на мій погляд. У нас... продуктивний перший семестр, а в 2017 році ми будемо робити більш масові волонтерські, ну, волонтерські якісь збори. Ми будемо намагатися долучатися не тільки до діток, їздити до діток, а і у нас багато є в Миколаєві будинків для людей, які похилого віку, також їздити до них з концертними програмами, годувати якісь розважальні заходи. Ну, я думаю, що це дуже важливо, тому що, ну і взагалі, я така людина, що мені дуже хотілося б, знаєте, щоб більше миколаївців, які приєднуються до такої волонтерської активної діяльності, особливо молодих, щоб вони згадували про діточок, про ветеранів наших, про людей похилого віку не в день, наприклад, там 1 червня, коли в нас відзначається Міжнародний день дитини або День Святого Миколая, і так само з ветеранами, а саме у кожен день, кожного дня, якщо у вас є можливість, обов'язково потрібно приєднуватися, обов'язково потрібно допомагати, і дійсно тоді все вийде і все буде гарно навколо. Отож, дівчата, я також хотілася до вас звернутися, щоб ви зараз надали контакти. Я знаю, що є офіційні сторінки студентського парламенту в різних соціальних мережах, що ви цим поділилися з нашими телеглядачами, тому що я думаю, що усі миколаївці, які саме зараз дивляться наш ефір, і також вже у наступному, ну, у цьому році, 2017-му, вже хочуть якось себе добре реалізувати та допомогти діточкам, або вже у ваші плани 2017 року людям похилого віку зможуть до вас приєднатися. Отож, будь ласка, дівчата, поділіться вашими контактами, і я думаю, що обов'язково ще більше миколаївців приєднаються до вас, і не тільки студенти вже будуть допомагати у великих соціальних проєктах, але й усіх таких віків люди, які також будуть гарну таку свою громадську позицію показувати. Так, ми з задоволенням будемо чекати всіх, хто захоче до нас приєднатися. Ми ведемо офіційну сторінку, яка в ВКонтакті. Студентський парламент Миколаївського міжрегіонального інституту розвитку людини вищого навчального закладу Університету України. Також така ж сторінка з такою ж назвою є у Фейсбуці. І у нас є офіційна сторінка університету miril.edu.ua. Долучайтесь! Дякую, дякую за таку дійсно призив навіть до того, щоб приєднуватись. Я вже там є в цьому групах, тому друзі, також обов'язково приєднуйтесь. Ви бачите, які ініціативні і дуже гарні до мене завітали сьогодні героїні. Дівчата, також хотіла поговорити про інші міністерства. Ми трохи з вами поговорили про соціальний такий напрям, про дійсно ті свята, новорічні свята, які ви організовували цей День Святого Миколая, і
також українські вечорниці, які більше вже присвячені саме святкуванню Нового року, Різдва. Розкажіть, будь ласка, трохи про інші напрямки. Ви казали також, що у вас дуже розвинений спортивний напрямок, є міністр спорту, і є дуже багато інших міністрів, там освіти, саморозвиток. Я знаю, що ви також робите англійський клуб зараз. Тому, будь ласка, поділіться цим досвідом. І я думаю, що обов'язково до вас приєднається дуже багато молоді. А я ще хотіла би зазначити, щоб оця інформація, яку зараз дівчата будуть говорити, вона є дуже корисною і для старшокласників. Тому що саме у старших класах люди визначаються зі своєю майбутньою професією, а таким дуже гарним показником університету та активності студентів є студентське самоврядування. Тому, будь ласка, школярі, також приєднуйтесь до студентських парламентів нашого міста і до дівчаток також, тому що у вас є можливість так відчути університет зсередини, тому що краще, ніж у студентському самоврядуванні, університет дуже важко відчути та зрозуміти, чи справді це твій університет. Тому також я пропоную, щоб до вас зараз приєднувались не тільки люди, які постарші або студенти, а й також школярі нашого міста Миколаєва, які є також дуже активними, та, звичайно, з нашої області. Тому що в нас навчається у місті Миколаєві вже більше 40 тисяч школярів, які також мають бути активними. Ну, на самом деле, находясь в студенческом парламенте, очень тяжело развивать только одну ветку, да, своего развития. И все члены студпарламента чаще всего занимаются не только волонтерской деятельностью или научной деятельностью. Мы практически все берем участие в мероприятиях разных направлений. И вот ярым примером этому является то, что в Министерство информации входит развитие английского клуба, который действительно мы сами студенты инициировали. И как раз главный инициатор и есть Анечка. Именно у нее появилось такое желание развить, научить нас, показать. И она уже проводила мероприятия, думаю, она и расскажет. Да, я проводила мероприятия именно для студенческого парламента, потому что выходить за рамки пока не особо хочется, потому что некоторым это покажется, может, и неинтересным. Но хотелось попробовать в круги как бы своя. Все-таки все люди у нас, мы породнились очень быстро и сильно. Поэтому я устроила такой небольшой как бы тренинг, можно так сказать. Мы с ними учили слова, учили много всего интересного и полезного, смотрели мультики, смотрели фильмы, и я смотрела на их реакцию и поняла, что да, этим нужно заниматься, этим нужно это развиваться. Поэтому будем дальше продолжать в том же духе, искать какие-то новые программы, что-то свое, может выйдем на городской уровень, будем обучать, ну, посмотрим. Я думаю, що у вас обов'язково все дійсно вдасться, тому що англійська мова – це дійсно для молодої людини дуже важливо. Для того, щоб розвиватися далі, дуже важливо знати англійську мову. А для того, щоб дізнатися, які секрети англійської мови, ви можете, любі телеглядачі, переглянути нашу програму «Молодіжний клуб». І у нас є спеціальний випуск про англійську мову. Отож, будь ласка, перегляньте. І дійсно, я хотіла би зазначити, що якщо людина вивчає англійську мову, вона дійсно може більш вільно подорожувати, тому що існує зараз безліч програм обмінів для того, щоб студенти нашого міста, нашої області, школярі подорожували не тільки Україною, але й іншими країнами, розвивалися, вивчали також більш детальніше різні науки, і саме в цьому допомагає вивчення англійської іноземної мови. Тому ви дуже на правильному шляху, це дуже вірно, щоб вивчали англійську мову. І я знаю, що ви також подорожуєте по Україні і навчаєтесь. Розкажіть, будь ласка, про ваші такі стажування, де ви були, чому вже навчилися? Насправді ми дуже часто намагаємось не втрачати можливості, які існують для саморозвитку. Тому ми завжди заповнюємо анкети, де бачимо, що проводяться тренінги або проводяться майстер-класи, проводяться вебінари і
найчастіше ми беремо в них участь. І з останнього прикладу я заповнювала анкету на тренінг лідерства та переговори, який організовувала нова генерація в місті Херсоні. І мене запросили відвідати цей тренінг. Цей тренінг був на 2 дні. Теми були найрізноманітніші – і лідерство, і переговори, і ознаки лідера. І у нас зібралася чудова компанія з лідерів з усієї країни. І насправді було чому навчитися не тільки у тренерів, але і у людей, які також приїхали навчатися і самі вже є лідерами. Це була моя така остання поїздка. До цього ми також їздили і приймали участь і в воркшопах, і в, ну, звичайно, ще в тренінгах, і просто в туристичних подорожах, фестивалях. Як на мене, це дуже, дуже розширює кругозір наш. Тому ми намагаємось не втрачати таких можливостей. Це дуже правильно. Це дуже вірно, тому що коли ви більше подорожуєте, знайомитесь з новими людьми, дійсно з'являються нові можливості для реалізації також ваших ініціатив, ваших проєктів. Я хотіла би ще трохи поговорити про ваші напрямки діяльності і, можливо, ще щось запам'яталось у цьому році і якісь ще відкриття у вас були у 2016-му. Відкриттям було те, що ми знайшли друг друга. Насправді, наша команда – це те, що ми цінуємо найбільше, тому що нас об'єднують спільні цілі, і це найголовніше. Без цих людей ми вже не уявляємо свого життя. У нас є така община, я б сказала. Ми знайшли друг друга, ми розуміємо, що немає сенсу скаржитися, коли вас щось не влаштовує. Просто беріть і зробіть краще. Ну, це взагалі в ваших силах. Просто багато хто цього не розуміє. І ми, звичайно, допомагали таким людям, якщо в них є бажання, якщо вони приходять до нас, якщо студенти хочуть з нами спілкуватися, будь ласка, наші двері завжди відчинені, ми завжди в вільному доступі і в соціальних мережах, і на телефоні, тому і ми ведемо свій стенд, тобто також звертайтеся. Це було одним з найбільших наших відкриттів. Я думаю, що це найголовніше, щоб ви дійсно були справжньою командою. Якщо не секрет, скільки вас людей у студентському парламенті? 10. У нас 10 чудова десятка яка. Супер, супер десятка, я б навіть сказала. Це дуже гарно. Це дуже чудово. А зараз я хотіла би у такий передріздвяний час дати вам можливість також зробити невеличкі побажання нашим миколаївцям, а також студентській молоді нашого міста, нашої області, звернутися до юних миколаївців також і побажати їм те, що ви б хотіла. Я, в свою чергу, мабуть, хотіла побажати сподіватися на вдачу, але, звичайно, не пасувати і зрозуміти, що все в ваших руках. Я хочу побажати вам саме найголовніше – це здоров'я, успіхів в майбутньому, успіхів в цьому році, 2017-му, всього найкращого, долучайтеся до нас, ми вас дуже чекаємо в себе, в своєму колі. Тому з Різдвом! Дякую, дівчата, за такі чудові, щирі слова. Я сподіваюся, що наші миколаївці також будуть ставати ще більш активнішими. І обов'язково все те, що вони побажають один одному в різдвяну пору, у різдвяний час, обов'язково має здійснитися. Тому що цей час, час новорічних свят, це дійсно пора така чудес і не будьте осторонь цього. Якщо у вас є можливість, обов'язково ставайте такими ж чарівниками, як і сьогоднішні мої чарівні гості, які сьогодні до мене завітали. Я нагадую, що зі мною сьогодні була Ірина Дудник, яка є віце-президентом студентського парламенту Університету Україна, та також Анна Побач, яка є міністром соціальної політики Університету Україна. Отож, такі яскраві, чудові гості сьогодні завітали до мене, а я сподіваюся, що цей новий рік, 2017 також буде роком нових людей, які будуть з'являтися у вашому житті, у вашому колі, які будуть, про сьогодні ми говорили, про розширення кругозору, які також будуть розширювати і ваш кругозір. Ну і, звичайно, щоб ви ставали також дійсно активними і справжніми чарівниками нашого міста та нашої області. З наступаючим Різдвом!
та до зустрічі у новому випуску нашої програми «Це вас хвилює». З вами була Анна Ганжул.